Пане Миколо, ви хотіли щось сказати? Ні. Ну, я вважаю, що маленька ремарка. Мені кажется, що коаліція – це не… Монобільшість – це совершенно не треба. А ви чого перейшли на російську, я не пам'ятаю? Ну, так мені зручніше. Вам так зручніше? Можете так, говорити українською? Я вас попрошу. Можу говорити українською. Я не бачу в цьому ніякої проблеми. Ви то й говоріть українською. Ви знову ж таки розпалюєте міжнаціональну ворожнечу, продовжуєте. А чого знову ж таки? Ну, тому що у нас російська мова, вона захищена в Конституції. Ага. Я попросила вас на українському телеканалі українську мову, говорити якщо українською, а якщо ви говорите, я говорю що я російською мовою, яка різниця, якою мовою я розмовляю? Ви вже не розумієте добре. Я вас попросила говорити українською, якщо можна говорити. Мені так приємніше вас чути. Повагою відноситься. Знову ж таки, при всій повазі до пані ведучої, я вважаю, що перебувати з російською на українську, нічого такого не сказав. І російська мова, знову ж таки, захищена в Конституції. Я вам нічого не сказала, вас просто попросила. А чому? Все це чому? Чому? Ми знаходимося на українському телеканалі. Я до вас звертаюся державною мовою. Прошу вас теж говорити. Приходять депутати на ефіри, які розмовляють російською мовою, і ви не робите їм зауваження. Я бачив це на вашому каналі. Хтось говорив російською? Російською, ви не робили їм зауваження. А скажете, хто тоді? Я бачив це на вашому каналі. Ви дивитесь наш телеканал. Дивлюсь. Це вже добре. Я з повагою відношуся до всіх засобів масової інформації. Але я повторюю ще раз, пане Миколо, ми з вами можемо сваритися. Одні засоби масової інформації та засоби масової інформації, а інші – це органи пропаганди. Я з повагою відношуся до всіх прекрасно засобів масової інформації, в тому числі прекрасно до вашого. Я вдячний за запрошення, що ви мене запросили. Все, зрозуміло. Я теж з повагою ставлюсь до вас як до народного депутата. Я вас запросила до цієї студії і вас прошу, є певні мої прохання, я вас прошу говорити українською. Дякую. Спасибі.